У дошкільному навчальному закладі номер 4 у селищі Воловець компактно розмістилися вимушено переміщені особи, що прибули на Закарпаття з гарячих точок. Розпочали прийом переселених осіб з квітня. У нас було спочатку, до нас приходили поступово, із 9.04 до нас приходили поступово. Ми їх розселяли у кожну групу окремо. Але коли до нас переселили із другого дитячого садочка 19 людей, то ми одних доформували, а другим дали друге приміщення. На сьогоднішній день у нас проживає 53 особи. Забезпечення в нас тепер на цей час дуже достатньо всього. І харчування, і всі гігієнічні засоби. У садочку гостей харчують два рази на добу – сніданок та вечеря. Формують меню в залежності від уподобань своїх гостей, а також готують наші місцеві делікатеси. Найбільше до душі переселенцям припали гамбовці. Діти, наприклад, люблять гамбовці закарпатські, дуже люблять. Так люблять випічку, люблять, котлетки люблять, рагу овочеві люблять з баклажанами, з усіми тими овочами. Випікаємо їм баклажани такі, як отбивну, можарюємо їм. Картошку люблять, пюрешку люблять. Сьогодні, наприклад, ми варили суп рибний з рибою. Риба жарена на нас постійно є. Продуктами забезпечення, каже пані Марина. З Львова привозять, ООН привозить, різні фірми привозять. Нам дуже добре привозять харчування. Є і м'ясо, є в нас риба. Навіть воєнні нам допомагають. Умовами в закладі жителі задоволені. Нам тут подобається, нас дуже гарно тут зустріли. Кажуть, дівчата, ми вас чекали. От. І кормлять, і живемо. Всі умови. Якщо щось треба, обращаємося, і нам все дають. Нам дуже подобається. Вже близько 5 місяців у садочку проживає родина. 4 сестри з дітками приїхали з Донеччини. Кажуть, дякують, що доля привезла їх саме сюди. Головне, що мають змогу бути разом у безпеці. Свій дім та родинний затишок уже створюють тут, на новому місці. Дякуємо, що нас прихистили тут. Годують смачно, дуже старанно, дуже стараються. Ми дуже їм вдячні за це. І... забезпечені, як можуть, так і забезпечують. Ми кожного дня ходимо, гуляємо з дітьми тут, краєвиди роздивляємося і дивуємося з кожним днем все більше і більше. Краса велика тут. Закарпатці продовжують допомагати українцям, чиє мирне життя забрала війна. Кожен житель закладу прагне повернутися додому у рідні стіни та повернутися до нашого краю уже у якості гостей, а не вимушених переселенців.